цій версії будівельника. Кольченко, його відповідь, 2,5 Олександр Кольченко. Становище ігрове, становище повітря, так, заважає команді. Виконати нормальний кидок, блокшот тут заряджає Вокеру Максвелл. Після цього відійшов вже він повторює свій результат першого матчу. Але знову блокшот від черкащан. Знову маємо 15-очковий гандикап від Прометея. Кольченко влучає. Перші натяки на овертайм зараз. 4 сімки на табло. І що тут? Кольченко одразу без роздумів через Томаркаса. Подивіться. Миколаєва тут штрафні виконав. Дуат буде атакою черкаських команд. До 6 скорочить. Кольченко здалеку влучає через Вокер. Старті матчі вже непогано обмінялися результативними діями. Бондарчук здалеку, щоправда, там двоочковий був. А зараз далі від Кольченка влучає хоч. Плюсім для Київбаскета. Кольченка там через підключника. Так, то Кімалко. Відвісками одесити скорочують, але зараз Черкаська вам знову відповідають. Кольченко, його дальнє зведення. Олександр Ткачев. Так, як тут на Кольченко, Кольченко розвертається і через Луковича. Я думаю, реально, так? Спроба.
Ван.